Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями Міністерство освіти і науки України оприлюднило рейтинг українських закладів вищої освіти за кількістю поданих заяв абітурієнтів. За словами ректора СумДПУ професора Юрія Ляного, кузня педагогічних кадрів Сумщини на вельми достойному місці серед кращих профільних університетів України. Нам приємно констатувати, що відповідно до рейтингу вищих навчальних закладів, які користуються відповідним попитом, наш університет, за підсумками, яке вперше в цьому році підвело Міністерство освіти і науки України, війшов до топ 100 університетів серед 300, які ми сьогодні маємо в Україні. Наш університет подало заяву більше 3000 студентів, це на 15% більше, ніж було в минулому 2017 році. Приємно, що серед 30 педагогічних університетів України лише 5 попало до цієї когорти університетів. Дійсно, приємно тут відзначити нашого лідера Національний педагогічний університет імені Драгоманова. Серед цих університетів і Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського, і Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка. Я хочу подякувати всім своїм колегам, які протягом вже останніх років активно проводять і профорієнтаційну роботу серед молоді, серед учнівської молоді, що дало можливість, незважаючи на те, що демографічні показники все ж таки в нашій країні знижуються, але контингент студентів і бажаючих навчатися в нашому університеті зростає. Що стосується другого етапу вступної кампанії, то 1 числа ми отримали відповідну кількість бюджетних місць. В цьому році закритих конкурсних пропозицій дуже було мало в порівнянні з минулим 2017 роком. В основному всі бюджетні місця ми отримали в відкритих бюджетних пропозиціях, тобто місце відповідно до пріоритету і до рейтингу наших вступників іде за абітурієнтом. І приємно, що наш університет обрала значна кількість наших абітурієнтів, що дало нам в цьому році вдвічі збільшити кількість бюджетних місць для вступників, які вступають на базі повної загальної середньої освіти. До 6 серпня ми чекаємо від тих, хто рекомендован до зарахування на місця державного бюджету, відповідні підтвердження і ваших відповідні документи, оригінали про освіту. Ще раз наголошую, що ми раді будемо бачити всіх вас в стінах нашого університету в якості студентів, які будуть навчатися як на місцях державного бюджету, так і на умовах договору. Тим часом триває другий етап вступної кампанії – фахові випробування, вступні іспити і творчі конкурси для тих, хто вступає на денну заочну форму навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем «бакалавр» і «магістр». Останні липневі і перші серпневі дні – період найбільшої напруги як для приймальної комісії, так і для викладацького складу педагогічного університету. Кожного дня ректор і керівники структурних підрозділів, щойно завершивши відпустки, починають роботу з оперативних нарад перед черговими відповідальними зустрічами з претендентами на здобуття вищої освіти. Вже 10 днів, як почалися співбесіди з тими абітурієнтами, що вступають на денну та заочну форму навчання за ступенем бакалавр на основі повної загальної середньої освіти. 23 і 25 липня відбулися вступні іспити на ту ж денну та заочну форму навчання за ступенем бакалавр на основі повної загальної середньої освіти для всіх категорій, які мають на це право. Двома днями по тому приймалися фахові додаткові вступні випробування за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр для тих, хто вступає за так званим перехресним вступом. Останні липневі дні чи не найнапруженіші для викладацького колективу СумДПУ імені Макаренка. Додаткові випробування для перехресного вступу до магістратури
З цілої низки спеціальностей всіх без винятку структурних підрозділів університету, а також іспит з іноземної мови для всіх спеціальностей на основі освітньо-кваліфікаційного рівня «молодший спеціаліст», а їх налічується 38, а також для тих, хто вступає до магістратури. Загалом це 1500 осіб. Після дня відпочинку 2 серпня відбулася ціла низка фахових вступних випробувань для претендентів на вступ до магістратури. Наступний етап вступної кампанії 2018 року почнеться вже перших вересневих днів. Впродовж 2 тижнів до 17 вересня триватиме прийом документів на здобуття вищої освіти за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр для заочної форми навчання на договірній основі. 1 серпневого дня в Сумському педагогічному почався прийом документів до аспірантури. Для тих, хто планує проявити себе у науковій діяльності, корисною буде інформація заступника начальника навчального відділу Юлії Колесник. У 2018 році проводиться набір до аспірантури за 8 спеціальностями. Освітні педагогічні науки, середня освіта спеціалізації, російська мова, фізика, музичне мистецтво, професійна освіта, фізична культура і спорт, спеціальна освіта, музичне мистецтво, а також біологія. До аспірантури приймаються громадяни України, особи без громадянства, що проживають на території України на законних підставах, іноземці, які здобули ступінь магістра та мають освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста. Прийом документів до аспірантури триватиме до 17 серпня. Абітурієнт має пройти співбесіду з науковим керівником, який згодом дасть висновок про його компетентності фахові і наукові, і також пройти вступні випробування зі спеціальності та іноземної мови. Знання та вміння абітурієнтів оцінюються за стобальною шкалою. Ті абітурієнти, що набирають менше 60 балів, позбавляються права участі у подальших вступних випробуваннях та конкурсі. Вступники до аспірантури можуть отримати додаткові бали за наукові та навчальні досягнення, а саме наявність наукових статей у фахових вітчизняних журналах, журналах, що входять до міжнародних науково-метричних баз Scopus, Web of Science, Copernicus, також за перемоги у студентських олімпіадах, за участь у міжнародних та всеукраїнських наукових конференціях, а також за диплом з відзнакою. Особи, які успішно пройшли вступні випробування, зараховуються до складу аспірантів Сумського державного педагогічного університету з 1 вересня. Підготовка докторів філософії відбувається за державним замовленням та на умовах контракту, це за кошти фізичних та юридичних осіб. Більш детальну інформацію можна дізнатися на сайті університету або у відділі аспірантури. Останнього липневого дня відбулася робоча зустріч керівництва Сумського педагогічного університету з військовими, що відповідають за формування і діяльність на Сумщині бригад територіальної оборони. Понад півгодини ректор Сумдепу імені Макаренка Юрій Лянной і перший проректор Любов Пшенична спілкувалися із заступником командувача військ оперативного командування «Північ» територіальної оборони полковником Олександром Нестеренком і військовим комісаром Сумського обласного військового комісаріату полковником Тарасом Давиденком. Йшлося про залучення студентів і викладачів педагогічного університету до формування бригад територіальної оборони згідно відповідного президентського указу. Особовий склад цих військових формувань має бути мотивований, бажано з бойовим досвідом участі у АТО, яка зараз іменується «Операція об'єднаних сил на сході України». За словами Олександра Нестеренка, з 28 вересня по 7 жовтня в області будуть проведені навчальні збори з особовим складом, який приписаний до відповідної бригади територіальної оборони. Мета цих зборів, відзначив Тарас Давиденко, перевірка здатності військових комісаріатів у разі необхідності поставити мобілізаційний ресурс, підвищити професійний рівень як офіцерського складу, так і тих військовозобов'язаних, які приписані до певної бригади територіальної оборони. Ознайомчі одноденні збори мають відбутися 9-10 серпня, а за місяць
Коли в університеті почнеться навчальний процес, буде організована зустріч обох військових керівників з викладачами та студентами віком від 18 до 60 років. Не виключена участь і представниць прекрасної половини людства, тим більше, що в Інституті фізкультури є курси підготовки медичних сестер. Пропозиція була сприйнята керівництвом університету з розумінням, тим більше, що випускники Сумського педагогічного, маючи високий рівень фізичної підготовки і патріотичної мотивації, традиційно поповнюють особовий склад силових структур Сумщини. Багато з них відзначилися героїзмом, захищаючи державу від російської агресії на сході України. Крім широкого спектру освітніх послуг, Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка здійснює роботу з перепідготовки кадрів і надання різноманітних послуг. Детальніше про це – начальник відділу працевлаштування, професійно-технічної освіти і додаткових платних послуг Володимир Живодьор. Сьогодні інтерес до нашого університету не обмежується лише отриманням педагогічних професій. Є велика зацікавленість в отриманні інших послуг, тому університет пропонує такі послуги. Атестація державних службовців з незнання української мови, курси за інтересами – це образотворче мистецтво, фотомистецтво, косметик, візаж та інші. Пропонуються курси по вивченню іноземних мов – англійської, німецької, французької, іспанської, китайської. Також в університеті пропонується ряд курсів по оздоровчих технологіях. Це спортивний та лікувальний масаж, спа-масаж, навчання дітей плаванню. Крім того, у університеті надаються послуги для дітей, які мають певні вади. Це послуги логопедів, психологів, дефектологів. В університеті ведеться підготовка з робітничими професіями. Це охоронник, молодша медична сестра, нянька, гувернер. І великим попитом користуються послуги по підвищенню кваліфікації. Університет проводить підвищення кваліфікації за всіми акредитованими спеціальностями, це більше 30, що дозволяють забезпечити попит усіх педагогічних працівників. По закінченню навчання слухачам, які підвищують кваліфікацію, видається свідоцтво державного зразка, а всім іншим, що закінчують курси, видається свідоцтво, затверджене зразка, затвердженого вченою радою під університету. Вартість навчання визначається для кожних курсів окремо, в залежності від тривалості курсів і наповнюваності груп. За більш детальною інформацією можна звернутися на сторінку відділу на сайті університету. Завершую нашу програму приємна інформація про спортивний успіх студентки Сумського педагогічного університету. В болгарській Софії на змаганнях Гран-прі Європи відзначилася заслужений майстер спорту зі стрільби з лука, чемпіонка Європи і бронзова призерка європейських ігор у командних змаганнях Анастасія Павлова. Разом зі львів'янином Маркіяном Івашком вона встановила новий світовий рекорд для мікстових пар, набравши 1343 очки. Українці на 5 очок перевершили досягнення корейського дуету Ву Сек Лі і Ху Іх Чан, встановлене 2 тижні тому. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень оці ж порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!